Різдво Христове наближається. Улюблена святкова пора чи не кожного. Ужгородці розповідають, святкують у родинному колі, збираються у рідних, хтось їде у подорож чи то на гірськолижні курорти. Однак, покидаючи свої домівки, як оберігають їх від думушників, запитаємо. Як оцього важко зараз оберегтися? Просто елементарно закривають всі двері і мені кажеться, цього важко оберегтися. В першу чергу не треба про це думати, напевно. Бо людина отримує те, про що думає, так насправді. Якщо каже, я не хочу, щоб мене пограбували, то 100% пограбують. Замок на під'їзді кодовий, поки що так. Ні, не лишаю нікому ключі. Ми просто намагаємось закрити всі вікна, всі двері і нікого не повідомляти. Нема що красти, що там красти? Нема нич. Кому треба їсти, відкриється холодильник. Двері завжди відкриті. Знаю, чую багато, але слава Богу, нічого такого не торкається, можна сказати. Крадуть свої, більше ніхто. Чужий не прийде, не вкраде, крадуть свої. Здебільшого жителі не задумовуються серйозно над питанням безпеки майна. Та правоохоронці розповідають, на жаль, саме у пору відпусток злочинці зважуються на посягання майна. Саме новорічні та різдвяні свята зараз більшості породять саме більше крадіжок. Більшості злочинці видивляються, приглядають за квартирами, куди людина йде. Особливо, наприклад, якщо у квартири, то найчастіше в домофони дзвонять і перевіряють, чи люди присутні чи ні. Тоді вже злодії вже думають над тим, куди йти, що йти. Тому я хотів би, щоб люди, як по можливості, дзвонили на 102. Зловмисники вже давно знають, як впоратися із такими засобами захисту, як броньовані двері, замки з секретним механізмом. Без зайвих труднощів долають домушники і пластикові вікна. Їм вдається непомітно проникнути у квартири і так само непомітно їх залишити, але вже із краденим майном власників житла. А найчастіше діють за наводкою. Як уберегтись? Поліцейські охорони кажуть, головне вчасно подбати про захист оселі. Замикайте двері, дивіться сусідів, просіть, які залишаються на новорічні свята та різдвяні, щоб вони придивлялися вашими квартирами, якщо ви їдете до близьких родичів у віддалені міста. Вікна закривати на перших і останніх етажах квартир. Хотів би порекомендувати встановити залізні грати. Найкращий метод, це, звісно, встановлення сигналізації. Це я рекомендую від себе, тому що це найбезпечніший вид охорони. Поліцейські охорони радять бути обачними та подбати про захист свого майна заздалегідь. Звертаються до жителів не нехтувати безпекою у помешканні, аби різдвяні свята принесли для вас тільки приємні несподіванки.